вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. У Миколаєві вшанували пам'ять оборонців Донецького аеропорту. У заводі річки Південний Буг зимують лебеді. Муніципальний баскетбольний клуб Миколаїв втретє у сезоні поступився Кам'янському Прометею. Музика до кінофільму «Гладіатор», композиція Дмитра Бортнянського «Молюся за силу любові», марш нової армії та пісня Тетяни Ярової «Слава Україні». У Миколаєві відбувся концерт «Реквієм» за участі військових оркестрів Миколаївського гарнізону до 5-ї річниці оборони міжнародного аеропорту «Донецьк». Волонтерка Людмила Луняка прийшла вшанувати пам'ять учасників оборони Донецького аеропорту. Жінка возила гуманітарні вантажі до зони антитерористичної операції. Хлопців маємо пам'ятати не тільки кіборгів, а всіх, хто віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Ще мить. І от зараз, хвилину тому, я їхала в транспорті сюди, я прочитала текст одної з дружин, яка вже 5 років чоловіка немає, він кіборг, і вона йому кожного року присвячує свої листи. Тобто це дуже болюча тема, тема для всієї країни. Я так думаю, немає людей, які просто були байдужі до цього. Олексій Вовнянко з 2017 року служив в 79-й десантно-штурмовій бригаді. Чоловік говорить, що йому більше запам'яталося з розповідей людей про оборону Донецького аеропорту. Багато крові, багато переживань від людей. Тобто, коли людина розповідає, бачиш в його очах сльози або іноді якісь спогади при цьому. Важко це все бачити. Просто цей день для нас дуже важливий. Якби пам'ять про людей, які поклали своє життя заради того, щоб ми зараз з вами тут перебували. Тобто, щоб не було війни в нашій країні. Конфліктні часи згасають, розведення військ – це все на краще. Ми сподіваємося на краще. Головний військовий диригент Миколаївського гарнізону Віталій Мацюк говорить, сьогоднішній концерт «Реквієм» проводили з нагоди 5-ї річниці оборони Донецького аеропорту, яка тривала 242 дні. У концерті взяли участь військові оркестри 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, 36-ї бригади морської піхоти, оркестр Національної гвардії, оркестр військової морської бази та оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади. Ми цією акцією відзначаємо подвиг тих героїв, які стояли 242-денної оборони Донецького аеропорту, які показали символ мужності, героїзму, незламності. І як вже пішло, як кажуть, такі слова сепаратисти, які говорили про славних кіборгів, кажуть, витримали люди, не витримав бетон. Учасники акції вшанували пам'ять учасників оборони Донецького аеропорту хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника «Струни пам'яті». Олександр Грис, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні поблизу села Прибузьке Вітовського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Інформацію телефоном підтвердила речниця Національної поліції у Миколаївській області Тетяна Петрова. Део Матіс, за попередніми даними, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини, де у подальшому транспортний засіб перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій помер на місці події, його 62-річна пасажир з тілесними ушкодженнями доставлена до медичного закладу. Ще одна пасажирка не постраждала. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть. Наразі встановлюються всі обставини та причини автоаварії. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов стан госпіталізованої жінки поки не коментує. У мікрорайоні Намив в районі Коси у заводі річки Південний Буг оселилося декілька лебедів. Наскільки властиве для цих птахів таке зимування, дізнавались кореспонденти Суспільного.
Мікрорайон Намив, Коса, причали Чайка. Валентина Гончарук приходить сюди майже щодня протягом 7 років. Розповідає про нових тимчасових мешканців водойми. Я побачила лебедей неділю тому. Я побачила лебедів тиждень тому, сказала сину. Він мені купив бінокль, щоб я їх рахувала. І качок рахую, і ось лебедів. Зараз побачила одного тільки, поки я зібралася, і вже їх не стало. Напевно, полетіли, а зазвичай там під очеретом сидять лебеді. Заступник директора Миколаївського зоопарку Юрій Кириченко розповідає, лебеді холоду не бояться, бояться голоду. Даний випадок абсолютно нормальний. Це відбувається кожен рік і навіть в більш холодні зими порівняно з цією лебеді все одно більш-менш водяться в цих місцях. Цьогоріч зима тепла, водойми відкриті, доступ до водних рослин в них є. І вони недалеко полетіли цьогоріч. Такі місця зимування лебеді обирають і завдяки підкормці з боку людей. Орнітологи радять, побачивши взимку лебедів, давати їм зерно, а не хліб. Визначати, коли після зимування повертатися до свого звичного середовища, птахам допомагає збільшення світового дня. В них підвищується статева активність, відкривається від снігу та льоду водойми. І вони поступово починають мігрувати у місця свого гніздування, вже прилітати. Зазвичай це кінець лютого, початок березня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. П'ятої поразки поспіль зазнав муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв». Цього разу команда Віталія Чернія на виїзді поступилася новачку елітного дивізіону Кам'янському «Прометею». Команди зустрілися в третьому сезоні. І 6 жовтня, і 30 листопада «Прометей» перемагав команду з півдня 115-86 і 92-73 відповідно. У цій зустрічі господарі на стартових хвилинах відірвалися у рахунку на 10 очок. Але до кінця чверті гості зуміли скоротити відставання – 22-18 у підсумку. У другій 10-й хвилинці суперники досягли найвищих очкових показників у цьому поєдинку. У господарів найрезультативнішим гравцем першої половини став Моріс Крік – 14 очок. Стільки ж пунктів набрав атакувальний захисник миколаївців Квентін Петерсон. У третій чверті корабели кілька разів скорочували відставання, але господарі щоразу результативно відповідали. Перед останньою 10-ти хвилинкою перевага команди Карліса Мужнієкса становила 8 очок – 71-63. За 3:34 до кінця матчу після точного китка Максима Луценка миколаївці відставали на 7 очок. Більше гостям скоротити не вдалося. У підсумку втретє у сезоні «Прометей» переміг Миколаїв. Цього разу з рахунком 90-77. На результативнішому господарів став Діон Едвін – 21 очко і 7 підбирань. У корабелів найбільший доробок на рахунку Квентіна Петерсона – 28 балів, 11 підібраних відскоків та 8 результативних передач. Це була хороша гра. Ми зіграли командно. Готувалися на тренуваннях до цієї гри. Всі гравці сьогодні зіграли добре. Четверо-п'ятеро наших гравців продемонстрували подвійні показники. Це важливо, аби бути успішними у лізі. Це була чудова гра. Ми поступилися сильному супернику, і звинувачувати своїх гравців у якійсь безвідповідальності я не можу. Є неточність виконання, так це є. Є невпевненість у якихось там останніх моментах атаки, або невпевненість у їх виконанні. Так, це є. Мені дуже шкода, що ми не використали ті моменти, коли були вільні китки, вільні завершення атак. Це мене не дуже радувало. Наступним суперником обох команд буде ще один новачок Суперліги – головний аутсайдер чемпіонату «Харківські Соколи». «Прометей» зіграє у Харкові 22 січня. Корабели прийматимуть харків'ян 6 лютого. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.